Велике діло, ближче гірше. Мій дідусь колись сказав, з будь-якої ситуації можна знайти вихід. Звичайно, кепсько. Зьозди гамбує на крыше своего. На крыше дома своего. Може, яку антену зіпсувати? Твої справи, Васю. Охороняю телевізійні антени. Мене довго умовляли. То я й погодився. За це мені щодня дають 20...
Нет, 30 окунів. 30? То чого ж у тебе такий зголоднілий вигляд? Та тобі знизу так здається. Васю, іди но сюди, пригощу. Ех, ні, не можу залишити поста. Гляньте, наш кіт Васько не може здаху злізти. Не може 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 злізти. Самі не знаєте, що цвірінькаєте. Він стереже телевізійні антени. Не може злізти, не може злізти. Не може злізти, не може злізти, не може злізти. Дідусь казав, що немає становища, з якого б не було порятунку. Цікаво. Що б він робив на моєму місці? Васю! Васю! Собі на вечерю, а потім згадав, що в мене є бутерброд з сиром. Дивись, який хоробрий. Що? Вже скінчилась твоя варта? На одному місці сидіти набридло. Ось я й вирішив розім'ятись. Запряг здоровенного крюка, та й верхи на ньому з'їхав з даху. Дивись, який хоробрий. Все-таки правду казав мій дідусь. З будь-якої ситуації можна знайти вихід. Thank you.